Врятував матір з дитиною, які впали у водограй. На Прикарпатті, в місті Яремче, туристи не дивина. Тож бажання зафільмувати себе на тлі тутешнього водоспаду – пробі. Справа звична. Утім, зважаючи на мокре каміння, на якому легко посковзнутись, дітей без дорослих поруч зазвичай там не побачиш. О, 9-річна дівчинка мами не послухалася і сама побігла до одного з цих каменів. Там в одну мить дитина шубовснула у воду. Мати, побачивши це, кинулася рятувати доньку, однак надшвидка течія, і їй виявилася не під силу. В той час довкола перебувало чимало людей, але ніхто з них не поспішав на допомогу. На щастя, крики про допомогу почув молодий хлопець, який прогулювався неподалік. Рятувати маму з донькою кинувся миттєво. Спершу із водойми витяг дівчинку, яка знепритомніла, а згодом і її матір. Лікарі зауважили, що допомога нагодилася дуже вчасно. Мати з дитиною відбулися лише переляком.